Війна в мене почалася у 2014 році, і до того моменту я був студентом медичного університету, а вільний час переділяв тому, що грав на гітарі, ми мали власний музичний рок-гурт, грали на гітарі, співали і насолоджувалися життям. У мене було питання, наприклад, я як медик, я хочу навчитися надавати людині на полі бою якусь допомогу. А якихось ресурсів навчальних в університеті не було. Ну, я підходжу до викладача, кажу, що мені робити, наприклад, в такій ситуації, що робити в такій ситуації. Ніхто відповіді не мав. Тоді я знав, що на базі військової кафедри нашого університету будуть проводитися навчання. Я попросив, щоб мене туди долучили, я долучився до цих навчань. Там, власне, познайомився з студентами також мого медичного університету, з якими ми після завершення цих навчань поїхали до правого сектору, долучилися і були вже там парамедиками. Так, буквально до декількох тижнів, до початку повноштабної війни, у нас вже була чітка інформація, що вона розпочнеться. Ми, правда, не знали точної дати, коли це буде, але що от-от вона розпочнеться. Ми вже знали, розуміли, у нас був алгоритм дій, протокол, по якому ми мали далі працювати з цими хлопцями. І коли вже почалася війна, то буквально за 3 години ми вже всі зібралися і готові були вирушати далі, тому що ми готові були до того. Якщо чесно, на війні всі дні вони дуже перемішані. Погані дні, хороші дні. Звісно, запам'ятовуються якісь важкі моменти. Для мене один з важких моментів це було Горіхово-Васильівка, це початок березня цього року, де ми мали важкий бій. Ну і, власне, Бахмут, коли ми вже працювали в Бахмуті в травні також цього року, коли ми там вже до самого міста практично не лишилися, були також дуже важкі бої. То, в принципі, це дуже сильно запам'ятовувалося.